Аліса Барамідзе з дитинства займається танцями. Вже 3 роки працює у власному ансамблі. Карантин хоч і зашкодив репетиціям, проте й налаштував на нові ідеї. В тих містах, які я дуже сильно люблю і які для мене знакові по якимось причинам, мені би хотілося їх оживити, дати їм новий імпульс життя. І коли енергії починають працювати, то тоді і сам танцор прокачується, і ти сам починаєш розвиватися. Танцівниця виконує хореографічні імпровізації у різних місцях Дніпра. Каже, музику обирає за день, а до виступу ніяк не готується. Танцює так, як відчуває. І сьогодні я знаходжусь на бувшій площі Леніна, зараз Героїв Майдану. З самого дитинства я знала, хто це такий, і я не розуміла, чому йому тут стоїть пам'ятник. Сейчас этого памятника уже нет. Сейчас эта площадь, она символизирует действительно площадь героев Майдана для меня. И на ней должны звучать слова про свободу, слова про жизнь. И танцы, и музыка должна быть тоже в этом русле. Для танцю на центральній площі дівчина обрала український романс «Їхав козак за Дунай». Його написав козак Харківського полку. Пісня популярна принаймні від середини 18 століття. Одне із послань цього проєкту – комунікація. Карантин переніс чимало подій в інтернет. Це вимушені рішення, проте не варто забувати про реальне життя, впевнена мисткиня. Ти повинен бути ближче до життя. Ми всі не в онлайн. Ми повинні бути тут. Відкриваєш очі і бачиш світ. Тому я і намагаюся. Імпровізація – це завжди складно, це не підготовлений танець, це дійсно імпульс от такий життєвий. І мені хочеться, щоб він продовжувався, щоб ми комуніцировали друг з другом, а не уходили в комп'ютери і не думали, що тепер це нова форма існування. Владислав Яценко, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.